Хотів би вас розпитати про ситуацію в Запорізькій області. Ми розуміємо, що значна частина Запоріжщини є окупованою, регулярно прилітає, точаться бої, ну, можливо, не такого рівня і не такої напруги, як на Луганщині, проте від того все одно, напевно, не легше, тому що є відчуття так, що ворог може перекидати свої збройні сили, частину своїх військ з Луганського напрямку на Харківський напрямок і на напрямок Запорізький. Опишіть, будьте добрі, ситуацію. Ну, станом на зараз 53 громади Запорізької області окуповані, оточені або знаходяться в зоні бойових дій. Це 3/4 громад, за інформацією Міністерства реінтеграції. Найскладніша ситуація. Мене чутно? Так, чутно. Найскладніша ситуація була в 5 громадах. Це Тимирівка, Успенівка, Гуляйполе, Степногірськ та Оріхів. Там постійні прильоти, постійно йде обстріл з боку російських окупаційних військ. Відповідно, там на сьогоднішній день найскладніша, найгарячіша ситуація як військовому, так і гуманітарному плані. А ворог просувається там, чи просто вони гатять в артилерійський спосіб? Ворог бездумно, безсистемно і безлогічно просто тупо гатить по цивільній інфраструктурі. Жодних військових об'єктів вони в цих громадах не обстрілюють, просто ведуть тупий ракетний обстріл цивільної інфраструктури, школи, лікарні. Вони перейшли до такого виду злочину, вони руйнують культурні та історичні пам'ятники. Ряд церковних об'єктів був ними зруйнований. Найбільше це стосується Гуляйполя та Оріхова. Там найбільше історичних культурних пам'яток розбито російськими ракетами. Вони ведуть саме ракетний обстріл. Ну, відповідно, хотів вас розпитати про новини, які долітають з тимчасово окупованої Запорізької області, з тих частин області, які перебувають зараз під контролем ворога. Ну, почнемо з хороших новин. Дуже сильний активний партизанський спротив. Українці не здаються. Спротив цей відбувається в різний спосіб. Це збройний спротив. Ви знаєте, що нещодавно завдали нищівного удару по російським базам в Мелітополі. Вчергове розбили аеродром. Там досі, здається, лунає, щось розривається. Великі втрати у москалів, у їхніх московських окупантів. Бердянську сильний партизанський спротив. Токмак, Енергодар, Приморськ. Спротив, в тому числі, і цивільний. Люди, українці на окупованих територіях відмовляються майже 100% від співпраці і будь-якої взаємодії, комунікації з колаборантами, всіляко саботують будь-які спроби налагодити там будь-які форми і види цивільного життя. Зокрема, дійшло до того, що окупанти там уже в своїх пабліках шукають аби кого хоч з якимось досвідом роботи в органи влади, там, зокрема, хоч хтось хоч трошки розбирався з фінансовою, з бюджетною сферою. Це говорить про те, що у них кричущий кадровий голод, вони не можуть спиратися на місцеве населення, яке їх абсолютно не підтримує, і вони змушені завозити різних там гастарбайтерів з-за Ураля, з-за Байкаля, з Кубані, з Краснодару, відповідно для того, щоб вони займали ще якісь посади, зокрема це стосується в сфері освіти, вони всіляко заохочують російських вчителів їхати працювати до українських шкіл, промивати мізки українським дітям. Тобто вони таки вже налагодили за... Так? І на вашу думку, які цілі вони переслідують, хотів би уточнити, так? Ну, чи вони будуть проводити ті чи інші псевдореферендуми, чи якісь інші акції, чи будуть просто тупо тримати частину Запорізької області під окупацією, можливо, з метою намагатись її приєднувати до ворога? Дивіться, все, що вони не робили, мета у них одна – це знищення української ідентичності, це тотальна деукраїнізація, тотальна русифікація, совєтізація, большевізація, ленінізація Запорізької області, як хочете це називайте, тупе знищення всього українського. Вони тут уже
руйнують пам'ятники, здирають всюди українську символіку, викидають українські книжки з бібліотек, повністю переписують навчальні програми в українських школах, проводять примусову паспортизацію, примусову, тому що добровільної немає паспортизації, вони навіть там намагалися різними заманухами, завлікухами затягувати людей, отримати паспорти Російської Федерації. Немає такого, якби, плюс до того вони займаються відвертим грабежом і мародерством, вони вивозять метал, зерно і іншу сільськогосподарську продукцію, там вихваляються, що не сьогодні, так завтра, так післязавтра вся ця продукція опиниться на прилавках Москви та Санкт-Петербурга. Знаєте, ну, знову повернення в Радянський Союз, коли продукти харчування, нормальна ковбаса була тільки в Москві та Ленінграді, да, з усього Радянського Союзу її туди звозили. Розумієте, все повертається, ну, знову ж таки, вони все це роблять, це вивозять туди, в ці столицю своєї Московської імперії, грабують просто українських селян, відбирають у них техніку. Якщо там певні періоди до 50% урожаю забирали, зараз же у них такса така, 70% врожаю вони забирають. От така сьогодні ситуація. Бандити, мародери, садисти, грабіжники і просто ті, хто прийшов плюндрувати українську землю. Наостанок хотів би уточнити, так, яка ситуація з організацією і оборони на цивільному рівні? Та і загалом, яка гуманітарна ситуація у Запоріжжі? Ми розуміємо, що області, можливо, рівно ж як і Харківські, можливо, доведеться витримувати нову спробу росіян просуватися. Ну і відповідно, чи є у вас відчуття так, що в нас логістично все покращилось, і якщо не покращилось, то де, на якому саме напрямку? Дивіться, стосовно оборони, дуже серйозні підрозділи стоять на обороні обласного центру і тих громад, які під контролем українського уряду, це і Збройні сили, і Нацгвардія, і підрозділи спеціального призначення, добровольчі формування, в складі яких несуть службу бійці Легіону Свободи, як дівчата, так і хлопці. Я буквально сьогодні спілкувався з нашими хлопцями, які знаходяться на передовій, вони виконують поставлені в військовому командуванням завдання, тобто вони сповнені сил захищати. Як ви знаєте, вже і натівська техніка заїхала на територію Запорізької області, вже там добряче дали прикурити російським окупантам. Відповідно, маємо надію, що хлопці тримають фронт, волонтери їх забезпечують, якби тил працює все як треба. Стосовно там хвилі нових переселенців або там якихось логістичних питань, ну, знаєте, система вже напрацьована, якби і цивільні сектор, і сектор органів державної влади, місцевого самоврядування, і якби, ну, вже більш-менш система, ну, говталася, місто знає, працюють центри для переселенців з Херсонської області, міста Мелітополя, Бердянська, відповідно, з Маріуполя, якби, ну, вже місто готове, місто має досвід, якби, стосовно роботи з переселенцями, стосовно оборони, місто має досвід з 14-го року. Ми єдиний обласний центр на південному сході, де під час Руської весни над державними установами не піднімався російський прапор. Він не піднявся тоді, він не підніметься і сьогодні. Будь-які спроби його підняти будуть жорстко зустрінуті і просто захлинуться московській крові, сюди московський окупант не зайде. У запорожців позиція принципова. Ми українці, Запоріжжя – це Україна, Хортиця – це серце України, і ніхто її не здасть, і просуватись ми будемо тільки вперед, виганяючи ворога за межі Запорізької області, Херсонської області, Криму, отуди, в Якутію, на крайній сєвір, вперед, отуди, в тайгу, тут їм робити нічого. Я, до речі, хотів сказати стосовно ще такий цікавий показник. Дуже багато зараз грабів іде в Росію, це Дагестан та Північна Осетія, саме з Запорізької області. І от про те, що вони там звідти з тих найбідніших регіонів набирають, сюди заганяють солдат своїх російських, але українські захисники їх знищують, і туди на Кавказ йдуть гриби, і треба задуматися матерями і тамтешнім жителям і старішинам, куди забирають на убой їхніх жителів. На поталу московським окупаційним інтересам.